Ще раз доброго ранку, шановні телеглядачі. Ми повернулися до студії, а тут у нас вже гість на нас чекає. Вітайте, будь ласка, Сергій Жук, керівник напрямку адвокації благодійної організації «Світло надій». Доброго ранку. Добре. А будемо сьогодні говорити про Всесвітній день боротьби зі СНІДом, який, власне, відзначається 1 грудня. Сьогодні якраз 1 грудня у Полтаві. Які заходи пройдуть в нашому місті стосовно цього дня? По-перше, з недавнього часу цей день називають День солідарності з людьми, які живуть з ВІЛ, але і так називають. Угу. Да? А чому змінили назву? Я вважаю, що це є якийсь такий важливий момент. Більш толерантно. На жаль, люди, які живуть з ВІЛ, таких людей багато і в нашому місті теж, і в області. Проблема є в ставленні до цих людей. Ну, я знаю, бачила багато бігбордів по місту, взагалі по Україні, там, де люди не стидаються показати своє обличчя, пишуть, скільки років вони вже живуть з ВІЛ, і що, слава Богу, що це, ну, на цьому життя, власне, не закінчується. Слава Богу, що так зараз сталося, і от таких проявів, я б сказав, агресивної поведінки з боку інших людей все менше і менше. Але, на жаль, це має місце. Особливо, коли мова йде про маленьких діточок, які йдуть в дитячий садочок, в школу і таке інше. Батьки дуже хвилюються за своїх дітей, тому вважають, що є ризики. А насамперед ризиків немає. Я думаю, варто нагадати нам, що дійсно ризиків немає, тому що ані повітряно-крапельним шляхом не передається ця хвороба через побутові предмети. ВІЛ-інфекція передається тільки через контакт крові, причому кров інфікованої людини має попасти в кровообіг напряму. Передається статевим шляхом, на жаль, це на сьогодні самий розповсюджений шлях передачі. Ну і є такий ще шлях від матері до дитини, медики називають це вертикальна трансмісія, це при пологах або якщо інфікована мати годує дитину своїм молоком. Це три шляхи, більше інших немає. Угу. Зрозуміло, я читала цікаві факти про СНІД, тобто, що вірус ВІЛ є одним з найвивченіших, тому що там більше 200-300 тисяч праць при цьому написано, але ще жодна людина не вигадала, як його лікувати. Знаєте, є такий фахівець Люк Мінтаньє, це француз, який один з авторів робіт, коли відкрив цей вірус, так він сказав таку фразу, дуже цікаву. Якщо ми будемо знати все про вірус, ми будемо знати все про життя. На сьогодні це зараз. Це якраз, мабуть, той вірус, так, про який нам доводиться нічого не знати. Не тільки ВІЛ, і інші віруси. Це дуже такий складний механізм. На сьогодні та терапія, яка є в світі, яка є у нас, яку, до речі, люди отримують безкоштовно поки що, дозволяє призупинити хворобу, але не прибрати вірус з крові. Якщо людина приймає терапію, вона оці всі ризики інфікувати інших, вона принижує майже до нуля. От кілька слів хотілося б дізнатися про саме ВІЛ та СНІД на Полтавщині. Яка статистика, скільки людей хворіють, як лікують? Ну, я так навскидку скажу, що за даними нашого обласного СНІД-центру, протягом перебігу епідемії, це початок 90-х, коли вже ведеться статистика, на сьогоднішній день на обліки перебувала в області це десь 3700 осіб, а в Полтаві це 1200-1250, здається мені, це тисячі на обліку. Але є, так мовити, скрита статистика, прихована, не кожна ж людина проходить тестування. Зазвичай завжди говорять, що можна збільшувати цифру вдвічі, враховуючи приховану статистику. Так, знаєте, погоджуюсь, я взагалі, так, скажімо так, російською мовою, скептично відношусь до тим всім умноженням. Ну, вдвічі можна, я так вважаю. Як лікують у нас, куди звертаються ці люди, які виявляють в себе хворобу, що от робити далі? На сьогодні в нас є декілька місць, куди можна звернутися і де можна пройти тестування. Безкоштовно, я підкреслюю, безкоштовно, анонімно, конфіденційно. Це особливо для молодих людей, це студентська поліклініка на Алмазному. Там на третьому поверсі є кабінет довіри, де можна щодня з 8 ранку пройти це тестування. І ви будете для себе знати власний статус. Це обласний центр профілактики боротьби зі СНІДом, який знаходиться провулок Госпітальний 5, це біля 6-ї школи або 2-ї лікарні. Це шкіряно-венерологічний диспансер, де теж можна пройти тестування. І можна в нашій організації «Артема-28». Я знаю також, що у безпосередньо 1 грудня традиційно щорічно ви проводите експрес-тестування, да, так, для всіх бажаючих. Да, тобто да. Цього року також це можна буде зробити? Це буде біля Златомісто, магія світла, такий магазин є. Угу. Є відразу на виході. Там буде стояти наша мобільна амбулаторія з 15-ї години.
всі бажаючі, це протягом 15 хвилин ви будете знати свій статус. Тобто це ось такий швидкий тест, насправді. Так, кров з пальчиків. І перевірять, так? Да. А ви щороку, знову ж таки, кажу, проводите подібні тести. Чи приносять вони якийсь позитивний результат? Я маю на увазі, чи, можливо, люди вчасно дізнаються, так. Це якось допомагає? Ну, скажу так, кожного року ми ж і в грудні таку акцію проводимо, і в травні, коли День пам'яті померлих. Ну, десь 100-120 тестувань проводимо кожного року, і кожного року 3-5 випадків позитивних результатів. В основному це молоді люди, віком 20, 25, 30. Оце основний вік якраз? Да, ми називаємо, умовно називаємо це група ризика. Якщо це раніше це були споживачі наркотиків, основна маса, то сьогодні основна маса нових випадків – це люди, які ніколи не вживали наркотиків. Я взагалі чула, що раніше СНІД, умовна назва, була хвороба 4G, тому що на СНІД хворіли люди, які були мешканцями чи гостями Гаїті, гомосексуалісти, люди з гомофілією, а також ті, хто вживає героїн. Ви таке не чули? Та чув. В інтернеті може все завгодно знайти просто. Ну, якщо раніше говорили, що це в основному хвороба тих, хто споживає наркотики, бо головний шлях був це через грязний інструментарій і таке інше. То сьогодні, я скажу вам, уже останні 5 років, 8 з 10 клієнтів, які звертаються по нас до допомоги, це люди, які ніколи не вживали наркотики. Тобто це от звичайні пересічні люди. Це журналісти. Не можна сказати, що це соціальна хвороба, так? Ні. Це не обов'язково там безпритульні. Ні, соціальна проблема в цьому є, але це не проблема соціально дезадаптованих людей. Угу. Це зовсім не так. Коли ми говоримо про соціальні небезпечні хвороби і таких людей, це більш це стосується туберкульозу, там інші шляхи передачі, інші ризики. А ВІЛ, як знаєте, як досить цинічно говорять психологи, це більшої ступені поведінкові ускладнення. Да. Тому що, якщо ви забагато собі дозволяєте. Да, якщо я знаю шляхи передачі, якщо я знаю всі, в мене є навички, сформовані навички безпечної поведінки, не тільки в сексуальному плані, а коли я йду в перукарню, коли я йду там до стоматолога, коли я йду на якісь медичні маніпуляції і бачу, що медична сестра не одягає при мені стерильні рукавички, а достає якусь ваточку, щось там протирає, не знамо чим. Я можу сказати, да, шановно, достаньте стерильний шприц або достаньте щось одноразове. Якщо ні, я піду куплю. Це моя власна відповідальність. А взагалі, як багато уваги приділяється саме профілактиці, якраз для того, щоб люди все це знали? Я знаю, що ваша організація безпосередньо, власне, і займається тим, що... Розказуємо багато, не тільки ми, до речі, і лікарі розказують багато. Проводимо такі інформаційні кампанії серед школярів, бо це старшокласників, да? Бо, як я вже говорив, статевий шлях – це основний, і говоримо про безпечну статеву самоповедінку. А крім того, безкоштовно у нас можна отримати контрацептиви, презервативи. Будь ласка, приходьте, пригощайтесь. Знову ж таки, у вашій організації, так? А саме от якраз найтакий активніший шлях передачі ВІЛ-інфекції – це є статеві шляхи, так? 8 із 10. 8 з 10. Нових випадків. При цьому презерватив залишається методом захисту номер один, так? Єдиним засобом, який забезпечує не тільки захист від інфекції, але й від інших хвороб, які передаються статевим шляхом. На сьогодні, так, на хвилинку, медицина знає 60 інфекцій, які передаються статевим шляхом, 60 найменувань. І від усіх можна убезпечитися саме презервативом? Так, якщо правильно їм користуватись. На жаль, цьому не вчать в школі. А ви намагаєтеся так проводити майстер-класи чи як? Ну, принаймні розповідаю, як це правильно робити. В Європі, до речі, в європейських країнах, там зі студентами, і старшокласниками проводять такі тренінги, як це правильно робити. Угу. Незрозуміло, так? Дуже багато інформації. Здається, всі про це знають. Організації благодійні, медики у школах проводять тренінги. Ми начебто всі знаємо, але при цьому ця хвороба набуває вже епідемії, і, зокрема, в Україні, і в Полтаві, на Полтавщині збільшується лише к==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 
за кількість нових випадків щороку не так дуже збільшується. Там мова йде про відсотки. Uh-huh. І можна казати, що на Україні взагалі, до речі, за даними Національного СНІ-центру,
стабілізували ситуацію, і кількість нових випадків в 2014 році вже стабільна на якийсь план. Це саме в Україні чи взагалі це така міжнародна тенденція? Міжнародна тенденція там на спад пішло. Там менше. Саме тому, що для молодих людей, які живуть в Європі, захищений секс – це є норма. На жаль, нас ще немає. От мені дуже подобається цей підхід. От дівчата, які живуть в Європі, да, в них, я не знаю, як це англійською, по-русски це звучить так. Нет презерватива, нет секса, точка. У нас поки що так не вийшло. На жаль, да. Такий рівень розвитку, чи як сказати. Усвідомлення небезпеки, от що важливо. Людина як? Людина отримає інформацію, ми надаємо інформації багато різним людям. Треба, щоб прийшло усвідомлення і засвоєння цього ризику, а потім уже люди починають діяти. Я думаю, певний час пройде, коли усвідомлять. Ну і мода молодіжна, якщо це стане модним. Як знаєте, не курити останнім часом модно, то колись і це буде модним. Да. Зовсім небагато часу залишається. Кілька слів все ж таки хотілося б дізнатися. Ми знаємо, що хвороба не виліковна, але якось з нею можна жити, так? Да. Є так звана антиретровірусна терапія. Ви там на початку сказали, що лікують безкоштовно, поки що. Поки що, так. Да. Я вважаю, що в 2017 році, в 2017 році закінчується черговий транш глобального фонду, і зараз в Україні 50% закуповує держава, 50% за кошти міжнародних донорів. У 2017 році міжнародні донори кажуть, хватить, досі ми вас фінансували 10 років вже, беріть на себе. І я вважаю, що прийдеться або якось поповнювати за кошти обласного бюджету, бо національний це не витримає, або буде запропоновано частину коштів будемо самим доплачувати. Ну, це великі кошти, наскільки я знаю. Це прямо такі страшенні суми. Ну, не страшенні, скажімо, якщо в порівнянні з ліками, які потребують лікування гепатиту, то це в рази менше. А, тобто... Гепатит, скажімо, там на сьогодні там, 5 тисяч доларів, якщо в доларах казати, то антиретровірусна терапія в середній, скажімо так, схема лікування десь на рік це там... 1200-1300 доларів. Це вагома сума, але якщо людина буде, скажімо, витрачати 20-30 доларів на місяць на лікування, це нормально. Скільки можна прожити з ВІЛ-інфекцією? Бо скільки Бог відміряв? Я бачила факти, що там десь 9-10 років це таке в середньому. Якщо вже на стадії СНІДу, то це десь 9-10 місяців. Дивіться, якщо людина отримує терапію, то в неї відновлюється імунна система. І той другий параметр, по якому оцінюється здоров'я людини, таке вірусне навантаження, він зменшується. І якщо двічі на добу сьогодні людина приймає такі ліки, якщо вона не перериває своє лікування, то живе стільки, скільки відміряв Бог. Я знаю людей, які живуть, я американців бачив, які живуть 30 років на терапії. У нас в Україні людей бачив, які живуть 15 років на терапії. Що ж, я дуже дякую за ваші відповіді. Все ж таки, головне, я думаю, все ж таки, не хворіти, це найосновніше, дослухатися до спеціалістів. Пам'ятати про власну безпеку, ось головне. Це найголовніше. Нагадаю, що сьогодні ви можете перевіритися на СНІД у самому центрі міста з 15-ї... На ВІЛ-інфекції. З 15 до 18 години працюватиме така пересувна лабораторія благодійної організації «Світло надії» прямо на вулиці Жовтневі на виході із Злата міста.